партія змінюється тоді, коли вона робить висновки і коли вона стає більш демократичною. Тому що все починається з самої партії практично. Те, що сталося в партії регіонів, на мій погляд, це стало приватне підприємство, яке керується практично однією особою. І ніякої демократії там нема. Ті люди, які хотіли змінити партію, зробити її більш демократичною, виключені з партії. І мені здається, що це колосальна помилка. Але змінити ситуацію, на мій погляд, а можливо. А сьогодні якою особою керується партія регіонів? Колєсніков. Борис Вікторович Колєсніков. Один.